Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Відверта розмова». Говоримо відверто з Миколою Войтенком. Це депутат Сумської обласної ради від опозиційного блоку і голова депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, дорожнього господарства, архітектури, будівництва і так далі. Сумської обласної ради. Вітаю вас, Микола Григоровичу. Глядачам говорю про те, що ми говоримо про сніг, поточна ситуація і також ліфтова проблема сьогодні в нашому ефірі. Отже, давайте починаємо зі снігу. Сьогодні вранці ми всі добирались на роботу вже якби з повторним снігопадом і можемо оцінити, як спрацювали комунальні служби до того часу, поки сумчани зберуться, вийдуть на роботу. У нас, як завжди, виходить, що зима прийшла, як кажуть, нежданно. Але якщо серйозно, то в цілому міська влада, зокрема, якщо брати комунальне підприємство «Шляхрембуд», дороги більш-менш нормально центральні почищені. На жаль, вони не зовсім до тротуарів почищені, як це передбачає вимоги чинного законодавства. І навіть той нещасний випадок на проспекті Лушти їм багато в чому не навчив. Але я думаю, що вони допрацюють в цьому питанні. Проблеми криються – це очищення внутрішнього дворових, внутрішньоквартальних доріг, приватного сектора, очищення тротуарів, пішохідних доріжок, тому що там, на жаль, на неналежному рівні незадовільно спрацювала і міська влада, і підпорядковані підприємства, і підприємства, за якими вони повинні контролювати. Тому що чинне законодавство передбачає, що обслуговуючі організації, наприклад, які обслуговують житлові будинки, прибудинкові території, вони фактично до 7 часів ранку повинні все були почистити. І дворові дороги, і тротуари, посипати піщано-сольовою сумішю, як це потрібно, якщо галалід. Але, на жаль, цього не було зроблено. І тут потрібно, як то кажуть, включатися в роботі міській владі, контролювати ці процеси, підключати інспекцію з благоустрою, яка є в нашому місці, до тих посадових осіб підприємств, установ, організацій, які, незалежно від форм власності, їх притягати до відповідальності адміністративно, якщо вони неналежним чином спрацьовують і не виконують покладені на них обов'язки. А це не багато, не мало, штраф від 850 до 1700 гривень. І якщо хтось не допрацьовує, то потрібно стимулювати, як кажуть, як раніше казали, біть рублем. І тому тут потрібно в цьому напрямку працювати. Але тут проблема більш стратегічна. Ми вже на протязі 3 років стукаємося до сьогоднішньої міської влади і пропонуємо їм, щоб все-таки в місті Суми була розроблена відповідна схема благоустрою міста Суми, де було чітко визначено і закріплені всі території за підприємствами, установами, організаціями, комунальними підприємствами. А ті, скажімо так, сірі зони, які ні за ким закріпити, потрібно виділяти кошти з міського бюджету, програму відповідно розробити і закривати ці питання за рахунок, чи провести конкурси, визначити приватні якісь структури, які будуть це робити, або комунальні підприємства. І щоб вони влітку косили там траву, прибирали несанкціоновані звалища твердих побутових відходів, а взимку очищали від снігу дороги, пішохідні доріжки, тротуари, посипали їх піском, ну і таке інше. Ну, сірими зонами, за вашими словами, тоді виходить, це весь приватний сектор, це всі тротуари, всі двори. Тому що, ну, дійсно, там прочищені вузенькі доріжки, але здебільшого от, люди долають замети, і в тому числі от, десь на такому рівні недочищені проїзні частини, тобто транспорт практично зупинявся сьогодні зранку посеред вулиці. На жаль, так. Так я спілкуюся з багатьма керівниками, в тому числі комунальних підприємств. Вони залюбки б чистили і приватний сектор, і інше, якби їм було відповідне комунальне замовлення, і в програмі благоустрою міста Суми було передбачено фінансування, їм виділялися на це кошти, вони б своєчасно чистили, в тому числі і приватний сектор, і внутрішньоквартальні, внутрішньодворові дороги. Але, на жаль, влада, як то кажуть, не до цього їм. Не до цього. А що, їм проблеми людей не цікавлять. І, напевно, зовсім інше цікаве. Добре, Микола Григорович, ще одна така проблема – це ліфти. Отже, якщо взяти по області 2250 ліфтів, то найбільше 1033 їх у Сумах. І головна проблема та, що більшість наших ліфтів, вони вже відпрацювали свій 25-річний термін і мають бути проведені технічні експертизи і або капітальні ремонти, або там взагалі заміна цих кабінок підйомних, або щось інше. Ну, от в доповідній записці Держпраці в Сумській області від 24 листопада цього року йдеться про численні порушення, зокрема, от в питанні ліфтовому. Що ви можете сказати з цього питання? На жаль, ситуація з ліфтовим господарством в місті Суми, як там би міська влада не викручувалася, вона
не побоюсь цього слова, критична. З 875 ліфтів, які знаходилися на балансі до недавнього часу в комунального підприємства «Сумижитло», 742 ліфта відпрацювали граничний нормативний термін експлуатації. Майже 500 ліфтів вже мають негативний висновок експертів. Тобто вони повинні бути зупинені і чи проведена чи то капітальний ремонт, чи модернізація, чи повна заміна. На моє глибоке переконання, що потрібно рухатися це шляхом модернізації. Там більш тривалий термін, це десь 15-18 років продовжити терміни експлуатації, коли капітальний ремонт, то він там на 3-4 роки, тому це фінансово, як то кажуть, невигідно. На сьогодні, якщо взяти ці 500 ліфтів, які терміново потрібно модернізувати, то потрібно просто, ми ж пропонували сьогоднішній владі міській ще 2-3 роки тому розробити відповідну програму, розробити графік, сісти Держпраці, обласні державні адміністрації, обласні раді, міській владі, погодити це все, графік ремонту, виділити кошти чи з міського бюджету, можливо, з обласного бюджету, може, частково з державного бюджету, якщо це можливо, і рухатися по ремонту, по цьому графіку. Але, на жаль, влада відкидав всі ці пропозиції, вони займаються, там, як то кажуть, між собойчиком, там, свої фірми туди заводять, ремонтують, незрозумілі якісь то чернігівські фірми виконують, а потім не можуть запуститися в експлуатації ліфти, навіть ті, які відремонтовані. Ну і, на жаль, це відбувається, тому що сьогодні в житлово-комунальному господарстві міста Суми працюють непрофесійні, некомпетентні люди, які взагалі ніколи ніякого відношення не мали до житлово-комунального господарства. Вони, напевно, прийшли, щоб освоювати кошти, як то кажуть, розкрадати їх, ну і таке інше. Але це неправильно, тому що потрібно вирішувати людям проблеми, які на сьогоднішній є, і багато скарг від особливо тих дев'ятиетажних будинках, де літні люди не можуть навіть на вулицю вийти, там, подихати свіжим повітрям, чи там, з маленькими дітьми, тобто з дев'ятого етажа тягають кожний день. І це є величезна проблема. Але ще більш критична ситуація в тому, що міська влада от в серпні цього року Держпраці провіряла це комунальне підприємство «Сумижитло». Виявила кучу, як кажуть, зауважень, там, порушень чинного законодавства, і фактично там близько 600 ліфтів по акту їхньої перевірки потрібно було зупиняти. Що робить міська влада? Вона перекидає терміново ці ліфти, там, 816 ліфтів перекидає на інше комунальне підприємство, називається воно «Сумитеплоенергоцентраль», і таким чином намагається уйти від цієї, скажімо так, негативної ситуації. Але ж тут ситуація ще більше загостряється. З 816 ліфтів, з 816, лише 107 має дозвіл на експлуатацію. Всі решта фактично повинні бути зупинені, тому що нема дозволів на їх експлуатацію. Ну, якщо нема дозволів, це значить, вони технічно вже не придатні, да? Да, більшість з них, звичайно, відпрацювала граничний нормативний термін експлуатації, є негативний висновок експерта, і вони повинні бути зупинені. Але вони чомусь експлуатуються. Навіть експлуатуються ті ліфти, які по рішенню суда вже мають бути зупинені, заборонена експлуатація. І тут велике питання до правоохоронних органів, зокрема до органів прокуратури. Все-таки потрібно дати правову оцінку діям посадових осіб підприємств, які займаються обслуговуванням цих ліфтів. Яким чином оці більше ніж 700 ліфтів на сьогодні експлуатуються? Хто дасть гарантію, що не виникне надзвичайна ситуація, яка може понести там, в тому числі, трагічні наслідки? Хто, яке давав їм право наражати сумчан, гостей нашого міста на небезпеку, яка на загрозу життю і здоров'ю їхньому? І це ж цьому потрібно покласти край, в тому числі дати оцінку бездіяльності посадових осіб і департаменту інфраструктури, яке опікується цими питаннями, і профільним заступникам. Що вони? Чому вони не контролюють цю ситуацію? Ну, не один раз журналісти нашого телеканалу робили сюжети, в тому числі за зверненнями людей, що ліфт є, але він не працює. А от ця
скажімо, підсумки цієї планової перевірки Держпраці, от 57 ліфтів, відсутність паспортів. На таку ж саму кількість приблизно не проведена перереєстрація ліфта. 565 – не проведений періодичний технічний нагляд. 475 ліфтів – не проведене експертне обстеження. Ну і понад 600 – не проведена перевірка електрообладнання. Тобто, наскільки фактично, надійна ізоляція… Фактично, ці 600 ліфтів повинні бути зупинені. Зупинені. А вони що роблять? Перекидають з одного комунального підприємства на інший і намагаються таким чином уйти від відповідальності. Ну так же ж нельзя. Виходить, ситуація ще більш критичніша. Тобто 716 ліфтів, як то кажуть, переоформили, чи 816, а тільки 107 мають дозвіл. Ну, і навіть да. от вони подали, дивіться, от вони подали 532 ліфта в Держпраці на перереєстрацію. З них уже 425 – негативна експертна оцінка. Ну, тобто, власне, Держпраці зараз має зупинити, за вашими цифрами, скільки? Біля 700 ліфтів, так? Да? Ну, грубо кажучи, навіть ті, що подали, 425, от в першу чергу. А це як формально дивиться. А так, передали 816 ліфтів, відніміть 107, які мають дозвіл на експлуатацію. Тобто, більше 700 ліфтів на сьогодні заборонена експлуатація. Ну, тобто... А вони експлуатуються. Тобто, наражаючи на небезпеку життя і здоров'я сумчан і гостей міста. Іншими словами, або ми стоїмо перед таким соціальним вибухом, або ми продовжуємо їздити на цих ліфтах, не знаючи, що буде, якщо ми зайдемо в цю кабінку. Я так розумію, що потрібні великі кошти. І з 2004 року постановою Кабміну має бути передбачена міською владою ці кошти спеціально окремою строкою, скажімо так, на ремонт, на заміну, на модернізацію і таке інше. От за вашими спостереженнями, бо ви займаєтесь тривалий час цією проблемою, наскільки зростає оцей бюджет саме на ліфти кожного року, чи він весь виконується? І той же бюджет розвитку. Могли б ми цей бюджет розвитку, сум, який немаленький, пустити саме от на цю програму? Чому влада цього не робить? Ви, як обласний депутат, певно ж, ну, якось моніторите цю проблему? Звичайно. Я якби не хочу сказати, що міська влада взагалі нічого не робить в цьому напрямку. Вона робить просто недостатньо. А проблема накопичується, накопичується, як ото комом, знаєте, збільшується, збільшується, збільшується. Вони не вспівають вирішувати ці питання. Тому що вони з кожним роком все гірше, гірше, гірше ситуація. І тут потрібно приймати виважене рішення, визначати правильно пріоритети і виділяти, наприклад, щоб модернізувати ті ж самі 500 ліфтів, не капітальний ремонт, а модернізація, ну десь потрібно близько 150 мільйонів гривень. Ну, на сьогодні, от в цьому році бюджет тільки розвитку, там більше 600 мільйонів. Перевиконання вже бюджету, там 150 мільйонів. Тобто ці кошти… Можна було б, да? Так ми ж і пропонували міській владі ще 3 роки тому. Давайте сядемо, всі домовимося, розробимо графік цього ремонту, виділяємо кошти під це і працюємо. Але міська влада на це не пішла і займається незрозуміло чим. Перш за все, я не проти тих самих же ж євродворів, але ж… Ну, по великому рахунку, тут же ж системний підхід повинен бути. Спочатку комунікації поміняти під цими євродворами, потім уже ложити цю плитку, але ж перед цим потрібно відремонтувати будинок, ліфт. Ну що, наприклад, 80-річна бабушка, яка виглядає з 9-го етажа, бачить, що євродвір, але вона не може спуститися в цей євродвір, як кажуть, плаче і скаржиться і органам державної влади, і в обласну раду, що міська влада недостатньо приділяє уваги капітальному ремонту ліфтів. Можна закрити за 2-3 роки цю проблему з ліфтами і забути її років на 15. Оце системний підхід, стратегічний. Ну, євродвори, ну, поклав євродвір. Завтра комунікації прориваються, розривають опять. Потрібно, як то кажуть, визначати правильно пріоритети міській владі. А, на жаль, у них пріоритет тільки один. Як більше освоїти коштів, як більше звідти вкрасти. Оце тільки основні пріоритети. Ну, хтось може сказати, що ці такі суворі технічні вимоги, там перереєстрації, експертизи, все інше, можуть розцінити як бюрократію, яка заважає міській владі працювати. З іншого боку, оскільки міська влада, ну, скажімо так, не реагує, якщо взяти ці масштаби, да, то зрештою ми прийдемо до того, що ну, люди залишаються сам-сам із дійсно такою реальною проблемою, бо ми знаємо, скільки було вже випадків і в Сумах, і в інших містах, коли ліфти падали, там проблеми з дітьми були, з дитячими візочками і все інше. Власне, якими мають бути дії от ваші, да, як обласних депутатів насамперед, да, як цілого депутатського корпусу? Є вплив на міську владу? Ну, на жаль, впливу мало, тому що ми їм не просто ж критикуємо,
Ми ж пропонуємо реальні шляхи, як вирішити це питання. В тому числі частково фінансували з обласного бюджету капітальний ремонт ліфтів. Там і мільйон гривень виділяли, і таке інше. Ну, вони не дослуховуються до наших рекомендацій етих. А якщо що вони хочуть перекласти на когось відповідальність, то підождіть. По великому рахунку, я вам чесно скажу, обласна державна адміністрація і Держпраці декілька років закривали очі, скажімо так, від цієї проблеми, в якому ракурсі, що ці ліфти могли бути зупинені 500 ще 2-3 роки тому. Обласна державна адміністрація, Держпраці давала можливість міській владі вирішити цю проблему. І вони просили, щоб дали час, ми зробимо постійно обіцянки, але, на жаль, тільки одні обіцянки. От побачимо, скільки навіть в цьому році буде капітально відремонтовано, модернізовано ліфтів. Не виконують вони свої обіцянки. Вони обіцяють одно, роблять зовсім інше. Пріоритети у них інші. Оце в цьому і проблема. І вони не дослуховуються до нормальних, там, навіть по політичних, скажімо так, признаках. Якщо хтось пропозиції надає, щоб вирішити проблему, ну яка різниця, з якої партії це надається пропозиції? Потрібно брати і вирішувати проблеми міста Суми, в тому числі ліфтове господарство. Вирішувати цю проблему, яка накопичується. Рано чи пізно суд зупинить їх всіх. Тільки ж, навіщо наражати на небезпеку сумчан? А тут не допрацьовують, в тому числі, правоохоронні органи. Принципову позицію потрібно. Як посадові особи? Нема дозволу, а вони експлуатують ці ліфти. Ну, такого бути просто не може. Ну, власне, на сьогодні це головна проблема, як дійсно змусити міську владу виконати свої зобов'язання. Тут потрібна бути принципова позиція і мешканців. І вимоги до міської влади. Не тільки там депутати обласної ради, що хлопці. Спочатку ліфти відремонтуйте, внутрішньобудинкові мережі відремонтуйте, а потім поміняйте комунікації, а потім ложіть ці євродвери плитку. Ми ж не проти, щоб красиво було і гарно, ми ж не проти. Але спочатку зробіть те, що спочатку повинно бути. Це комунікації, ліфти. Угу. Ну, я пам'ятаю, от кілька років тому, ще, скажімо, до Революції Гідності, тоді називалась Держпраці, називалась ця структура Держгірпромнагляд. І створювали, сідали, за стіл переговорів, і створювали навіть такі графіки ремонтів, графіки обстежень. Якось це все затверджували, і по цьому графіку йшли. Я так зрозуміла, що на сьогодні такої схеми немає. На сьогодні такої схеми нема, але міська влада й не захотіла цю схему. Я ж пропонував їм, погодьте цей графік, коли ще була можливість в Держгірпромнагляді. На сьогодні нема взагалі такої схеми. В законодавстві не передбачено це. Тобто свій час, в 2012 році, я особисто їздив в Київ в Держпраці, це не на місцеву, на мить рівні вирішувалось. Ми заключили графік там на 5 років капітального ремонту, модернізації ліфтів і рухались по ньому. Так зване ДДО, довгостроковий відступ від правил, які навіть ліфт відпрацював 25 років, але Гірпромнагляд давав можливість там на протязі 2-3 років капітально відремонтувати, щоб, скажімо, ліфти не зупиняти. Ну, а перед цим, скажімо, десь місяць чи два тому, багато людей дуже виступали з, скажімо, такими претензіями, що на папері ліфт у їх будинку нібито капітально відремонтований, а насправді він такий самий старий, або там замінена, ну, скажімо, якісь незначні деталі, все інше залишається так само. От, чи контролює хтось взагалі, чи знаєте ви прецеденти, що по цих справах вже якісь є розгляди там, чи рішення? Я знаю, такі випадки були. Але це частіший води кримінал, і тут уже правоохоронні органи повинні надавати правову оцінку діям, розкраданню, в тому числі діям посадових осіб цих організацій, які експлуатують і обслуговують ліфтове господарство. Але, на жаль, в тому числі ми знаємо ситуацію в правоохоронних органах, кажуть, Нацполіцію фактично розвалили, валять всі інші, тому тут є проблеми дуже серйозні, там системні. Ну, а чи правоохоронці самі мають реагувати от на вашу заяву? Чи треба спеціальне звернення? Чи від вашої фракції, чи від когось із людей? Які... Зверталися, порушувались кримінальні справи і таке інше, але як вони розслідуються, незрозуміло. От що їм ще потрібно? Держпраці вийшла, провірила експлуатуючу організацію, на балансі якої знаходяться ліфти, куча порушень чинного законодавства. Що ще потрібно органам прокуратури? От сьогодні 816 ліфтів переоформили на нове комунальне підприємство. 107 тільки дозвіл має на експлуатацію. Ліфти всі їздять. Це що, проблема виїхати, задокументувати, що ліфт, який не повинен експлуатуватися?
Експлуатується фактично. Ну, якщо у них нема конкретних адрес, інвентарних номерів цих ліфтів, ми можемо їм це надати. Виїжджайте, документуйте факти експлуатації незаконного ліфтів. І все. Разом з Держпрацею, якщо потрібно. Ну, на такій ноті ми закінчуємо нашу розмову. Власне, або правоохоронці реагують, і міська влада, або люди, скажімо, самі вже вирішують заходити в цю кабінку чи не заходити, зважаючи на їх поганий технічний стан. Ну, власне, інформація не дуже приємна перед Новим роком, але все-таки, можливо, наш ефір з тією метою, щоб дійсно на тему, на проблему звернули увагу. Дякую, Микола Григоровичу, вам за вашу розмову, за ці дані, що ви навели. Я нагадую, Микола Войтенко, депутат Сумської обласної ради від опозиційного блоку і голова комісії з питань житлово-комунального господарства, дорожнього господарства, архітектури і будівництва, був сьогодні в нашому ефірі. Ми говорили про те, як міська влада справляється з снігопадом і яким чином у нас вирішується, а вірніше не вирішується проблема з нашими ліфтами. На цьому все. Залишайтесь на телеканалі АТВ.